Інформаційний батальйон на позиції. В етері новини Прикарпаття. В студії Олена Данилюк. Мої шанування. Про головне за добу розповім просто зараз. Провокування конфліктів і масових бійок між підлітками. Прихильників молодіжної субкультури ПВК «Редан» масово затримують у Росії. Однак ця хвиля дійшла й до України. Проникає російський рух і на Прикарпаття. Днями у центрі Івано-Франківська підлітки організували зібрання і планували влаштувати масову бійку. Вчасно втрутилась поліція та небайдужі мешканці. Що таке ПВК «Редан» і чим небезпечне, розповімо далі. Хуліганство чи ворожа інформаційно-психологічна операція? Україною шириться субкультура ПВК «Редан», що походить із Росії. Її учасники вдягаються у чорний одяг та влаштовують масові бійки у громадських місцях. Днями зібрання ПВК «Редан» було зафіксоване й у центрі Івано-Франківська. Для того, щоб встановити хоча б організатора, встановити, хто саме організував, і взагалі, чому це відбулося, були працівники, співробітники кіберполіції, були залучені спеціальні, окремі наші оперативні підрозділи. Нами встановлено на сьогоднішній день фактично троє учасників, які мали безпосередню участь до того, щоб зібрати людей. Тобто вони поширювали інформацію по інших закритих групах для того, щоб от буде відбудеться така подія, давайте ми зберемося в центральній частині міста. Хто скільки буде, там вони ставили відмітки про те, що вони будуть присутні. Один з трьох організаторів, розповідає начальниця відділу ювенальної превенції в області Алла Бойчук, спокійний хлопець, який раніше не потрапляв у схожі ситуації. Коли ми працюємо сьогодні з хлопчиком, який був активним учасником, мама каже, він цілий тиждень сидить вдома. Він дуже добре вчиться. Він відпросився з дому на 3 години. От він пішов на 3 години з дому, і він виставив це в інстаграм, сам себе задокументував, яким він був учасником, як він закликав дітей і все решта. Тому, звичайно, ми щодо мами склали протокол, направимо до суду, але про це треба говорити і про це треба доводити, про те, щоб не було це повторення цього. Наразі поліції відомо про понад 140 учасників зібрання. Це підлітки від 14 до 17 років. Зараз правоохоронці працюють з цими дітьми та їхніми батьками. Більше це було з цікавості, тому що вони побачили ту інформацію у соціальних мережах, і це було просто цікавість, що насправді буде відбуватися. Щодо активних учасників цього, ми провели бесіду, ми з ними попрацювали, відносно батьків складені протоколи. І тому зараз ми проводимо таку заходи загальної профілактики, ми йдемо у школи, ми йдемо до дітей, ми спрацюємо з невеликими групами дітей, які скупчуються там в центральній частині міста. Люди активно повідомляють нам на спецлінію 102 про те, що якщо вони бачать десь якісь скупчення дітей. Нині впевнена начальниця відділу ювенальної превенції в області, на Прикарпатті загрози немає. Жоден з перевірених підлітків не є учасником субкультури «Редан». Проте батькам, радить правоохоронець, потрібно бути уважнішими до своїх дітей, адже наслідки можуть бути серйозними. Такі радикально налаштовані особи, це є приватна військова компанія, так, на сьогоднішній день, тому працюють спеціальні правоохоронні органи, щоб не допустити проникнення взагалі намірів чи принципів існування такої групи на територію нашої області, взагалі на територію України, це на рівні держави. Для того, щоб вберегти дітей і запобігти поширенню ворожої субкультури в Україні, у школах Прикарпаття поліція спільно з педагогами влаштовують профілактичні бесіди. Навчання проводять і для вчителів. Якщо цей рух, наскільки ми так засобів інформації почули, що він можливо в лапках, так, несе якусь свободу волевиявлення, вихід за якісь межі певної поведінки, ну, традиційно так, особливо молодих людей це завжди цікавить. Ми, коли так вивчаємо історію різних тих субкультур, ми розуміємо. І, можливо, оці волевиявлення, які діти хочуть виявити, то ми, як педагоги, маємо просто їх спрямувати в правильне русло. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».
Любив спорт, історію України і грати на гітарі. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому герою Василю Пасіці. На фасаді ліцею номер 12 – це вже четвертий пам'ятний знак воїнам, що вчилися у цій школі і які загинули у війні з Росією. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому герою Василю Пасіці. Завжди усміхнений, веселий та кмітливий – таким згадують герої-однокласники. Любив спорт, історію України та грати на гітарі, а тому залишиться у пам'яті друзів душею їх компанії. Ще у шкільні роки він відрізнявся від своїх однолітків. Він був навдивовижу мудрим, не по своїх роках. Дуже спокійним, толерантним, завжди добре ставився до людей. Цим він і відрізнявся від всіх оточуючих. І саме тому він і став найкращим другом на роки. Він був гордий тим, що він солдат. Він був гордий тим, що він українець. І він поклав своє життя для того, щоб ми жили у вільній, незалежній, прогресивній Україні. Після здобуття вищої освіти у 2015-2016 роках ніс службу у Києві в полку президента. За зразкову службу отримав відзнаку і рекомендацію для служби в Нацполіції та СБУ. Матір Василя пригадує, син змалечку був патріотом. І в перший день повномасштабного вторгнення чоловік одним із перших пішов добровольцем на війну. Він приїхав до мене погостювати, я була тоді в Франції. І от я запитала його, синку, давай, може, ти залишишся. Він сказав, ні, мамо, я не можу так жити, я хочу жити в своїй країні. Я не хочу бігати і тікати ні від кого. І такий в мене був. І 24-го, коли ми попрощалися, і я не плакала. Я знала, що він сину піде. І я сказала, що я горжуся ним. Але я і подумати не могла, що він так швидко піде з життя. На фасаді ліцею номер 12 – це вже четвертий пам'ятний знак воїнам, які загинули у війні з Росією. І, на жаль, сьогодні відкриваємо чергову дошку нашому воїну Василю, який віддав своє життя, щоб перші дні, коли треба було захищати Київ. Завдяки тим, що хлопці і дівчата тоді зібралися на початку війни, пішли добровольцями, коли ще не дуже працювали навіть так, як належно військкомати, а пішли захищати Україну, ми зберегли Київ, ми зберегли сьогодні серце України. Тому вічна пам'ять нашим героям, вічна пам'ять Василю. І ми докладемо максимум зусиль, щоб зберегти пам'ять і гідно вшанувати їхню пам'ять у нашій франківській громаді. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї». Зберегти довкілля та здоров'я людей. Івано-Франківська академія Івана Златоустого отримала грант на реалізацію проєкту у рамках нової програми LIFE Європейського Союзу для клімату та довкілля. Його мета – зменшити забруднення навколишнього середовища ртуттю. Більше у сюжеті. Змінити свідомість громадян. Івано-Франківське перший в Україні реалізовуватиме проєкт «Комплексний підхід до інформування та зміни поведінки населення для організації вільного від ртуті міста». Його мета – зменшити забруднення навколишнього середовища ртуттю. Керівник проєкту – отець Роман Заліський каже. Насправді у побуті ми користуємось великою кількістю речей, які містять цей метал, а відтак несуть загрозу довкіллю та здоров'ю. Окрім, скажімо, термометрів, є ще ціла палітра побутових предметів, які містять або ртуть, або сполуки ртуті. І тут можна згадати барометри, термостати, прилади для вимірювання тиску, якими користуються мільйони людей. Тобто ці тискоміри, тонометри. Частина побутових предметів, які людство вживає для того, щоб заощаджувати енергію, такі як акумулятори, батарейки чи плоскі екрани, вони також містять ртуть чи сполуки ртуті. І сумарно ці предмети становлять велику загрозу для навколишнього середовища, якщо їх неправильно утилізувати.
Проблема з утилізацією ртуті, розповідає начальник управління з надзвичайних ситуацій Ігор Влізло, у громаді справді існує. Щодня ведеться прийом предметів, які містять цю речовину та вже вийшли з ладу. Однак не усі жителі свідомі й користуються цією послугою. Два рази в рік ми вивозимо за межі міста Івано-Франківська і лампи, люмісценті лампи, лампи, просто лампочки і також батарейки великих кількості. Це може бути і 300-400 кілограм, і може бути 1000 ламп денного світла і так далі. Ну, завдання управління стоїть в тому, щоб населення міста здавало, не викидало мусор, не викидало ще десь там на вулицю, не того, щоб, але зберегали, і ми кожен день управління здійснює цей прийом в робочі дні. І люди приходять, здають нам, і ми таким чином теж включаємось в роботу по зберіганню нашої природи. Грант на суму 1,5 мільйона євро на реалізацію цього проєкту отримала Івано-Франківська академія Івана Золотоустого. Її ректор, отець Олег Каськів, впевнений, церква повинна дбати про те, щоб зберегти землю та передати її майбутньому поколінню у належному стані. Наше завдання як академії – це, звичайно, освітній момент, навчити, передати, показати, щоб ті моменти техногенії, які стаються, щоб і громада, і суспільство знало, як себе повести. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків сподівається, що цей проєкт дозволить налагодити чітку систему збору і утилізації ртутовмісних відходів. І саме головне – навчити населення, як себе поводити в таких ситуаціях, коли є загроза життю, загроза екології, загроза громаді. Тому ще раз наголошую, ця проблема не є надуманою. Ми час від часу, на жаль, маємо такі випадки. І дуже хочеться, щоб цей проєкт, він дійсно допоміг Івано-Франківській громаді правильно поступати у таких випадках. Проєкт реалізовується у рамках нової програми Європейського Союзу «Лайф». Він триватиме упродовж 3 років. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». Подбати про тих, хто залишився без батьків. На Прикарпатті зареєстровано понад 1000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського виховання. Про них піклується державна та обласна влада. Діє ряд програм задля забезпечення цих дітлахів усім необхідним. А більше про це у відео. Захистити права дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в Івано-Франківській області. Нині на обліку служби у справах дітей Прикарпаття перебуває 1180 осіб. Сімейними формами виховання охоплено близько 92%. Функціонує у нас 11 дитячих будинків сімейного типу, у яких 81 дитина виховується. Функціонують також 72 прийомні сім'ї, де виховуються 134 дитини зазначеної категорії, і 884 дитини виховуються в сім'ях опікунів та піклувальників. Також наші діти перебувають і в закладах. Це є і коледжі, і ліцеї, центр підтримки дітей, сімей, теплий дім, на Надвірнянському будинку дитини і в Залучанському будинку інтернатів. Упродовж перших 2 місяців 2023 року на первинний облік поставлено 17 дітей. 7 дітей влаштовано в сім'ї опікунів, решта дітей набули статусу дитини, позбавленої батьківського піклування на підставі вступу в законну силу рішень суду. І ці діти на сьогодні перебувають ще в закладах. З початку повномасштабного вторгнення на територію Прикарпаття перемістили майже 1500 дітей із закладів цілодобового перебування, що знаходяться в епіцентрі активних бойових дій. Однак майже 300 вихованців вже вибули, переїхали в іншу область чи за кордон. На сьогодні у нас у 7 закладах області перебуває 152 дитини. Окрім того, ми надали прихисток і дітям-сиротам, дітям позбавлених, які прибули із законними представниками, це тобто опікунами, прийомними батьками, батьками-вихователями з областей, де велися гарячі бойові дії. Було близько 400, на сьогодні у нас 166 таких сімей. Всі ці сім'ї
отримали і отримують благодійні допомоги. Вже цього року заклади отримали від доброчинців майже 2 мільйони гривень допомоги. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». У комунальному підприємстві «Коломияводоканал» поповнення. Днями комунальники отримали спецтехніку. Це така собі аварійно-ремонтна майстерня на колесах. Працівники задоволені, кажуть, тепер реагуватимуть на аварійні ситуації швидше та ефективніше ліквідовуватимуть пошкодження. Бачили спецтранспорт у роботі наші коломийські журналісти. Комунальне підприємство «Коломийський водоканал» обслуговує понад 45 тисяч мешканців. Наразі активно займаються заміною систем водопостачання та каналізування. Комунальники кажуть, нових транспортних засобів не отримували близько 10 років. Вся техніка, яка знаходиться на нашому підприємстві, вона вже морально застаріла, так як була закуплена ще у 80-х роках, початок 90-х років, і потребує багато матеріальних затрат, витрат на паливо-мастильні матеріали. І тому було прийнято рішення і погоджено з органами місцевого самоврядування про закупівлю нової спеціалізованої техніки. А ось так працівники підприємства ліквідовують з допомогою нової автівки пошкодження. Також подбали і про комфорт бригади, яка працюватиме на новому авто. Автомобіль в основному, як то кажуть, то обладнаний таким першочерговим устаткуванням, яке використовується при ліквідації аварій чи там при обслуговуванні водопровідних мереж. Тобто ця техніка буде служити для експлуатації саме водопровідних мереж. Також націлені на тому були, щоб і комфорт аварійної бригади був для того, щоб вони почували себе в комфортних умовах, там обладнаний автомобіль автономним опаленням. Вартість нового автомобіля понад 2,5 мільйона гривень. Кошти виділені із міського бюджету, каже очільник міста. Депутати підтримали наше рішення, виділено ще статутні коштів для водоканалу, для полігону екології, для зелен світу. І якраз там і будуть кошти закладені, і так само для ритуальної служби, для закупівлі нової техніки. Тому що ми знаємо, що на водоканалі, я думаю, що вже років 30 не закуплялася така техніка, бо ми бачили, які це були старі газони. Вони вже як морально застарілі є, так і некомфортні. Тож автомобіль обладнаний мотопомпою, генератором, зварювальною технікою та обладнанням для різання труб. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї». Від сьогодні у Надвірнянській громаді вмикатимуть вуличне освітлення. За яким графіком та чому його не включали досі, маємо відповідь голови громади Зіновія Андрійовича. З 1 березня ми вмикаємо у нашій громаді вуличне освітлення. Воно буде працювати з настання сутінок до настання комендантської години. Скажу, чому ми до цього часу не вмикали вуличне освітлення. Вуличне освітлення працює віддалено. Ми практично на 95-97% практично побудували мережі вуличного освітлення по периметру, по цілому, по Надвірнянській територіальній громаді. Є невеликі об'єми, які ми в цьому році продовжуємо будувати мережі вуличного освітлення, але все вуличне освітлення працює практично в більшості випадків віддалено через пульти управління, які дуже часто виходять з ладу під час того, як вимикалося світло ще раніше, тобто на весь період так званого блекауту. Часте вимкнення світла в мережах вуличного освітлення виводило з ладу пульти управління, дистанційні пульти управління, якими керувалися комунальні підприємства. Бували випадки, що навіть в денний час ці пульти управління саме виводились з ладу по технічних причинах і світло включалося в денний час. Це були поодинокі випадки. Тому ми не ризикували, щоб вуличне освітлення не вийшло саме з ладу. І ми чекали стабілізації на енергоринку. І з 1 березня, якщо все добре, ми будемо вмикати вуличне освітлення в нашій громаді, в тому числі в старостинських округах. Тому дякую всім за терпіння. Вуличне освітлення – це безпека нашої громади, але ми також маємо дбати за ті матеріальні цінності, за те обладнання, яке ми на протязі довгого періоду часу
купляли, монтували і все робили для того, щоб на високому якісному рівні було змонтоване вуличне освітлення. Тому з 1 березня ми вмикаємо, будемо нарощувати можливості вуличного освітлення. Більше того, завершується проєкт, як я обіцяв, будівництво нової мережі вуличного освітлення від Борочанського моста до села Мирне. Є ряд об'єктивних, суб'єктивних причин, які не дозволяли нам раніше зробити. Але найближчим часом ми введемо в експлуатацію і також на цьому відрізку, небезпечному відрізку дороги Львів-Мукачево від Борочанського моста до села Мирне також буде вуличне освітлення. Неофіційне працевлаштування – гостра проблема сьогодення, особливо у час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Яка ситуація з легалізацією трудових відносин в обласному центрі та селах Івано-Франківської громади, дізнавалась наша Юлія Торконяк. За рік війни кількість підприємців у Івано-Франківській громаді збільшилась. На сьогодні їх понад 17 тисяч. Цих людей та їх бізнес постійно перевіряють. Відтак, управлінням праці за півроку було здійснено понад 1000 рейдів. Під час цієї роботи було виявлено майже 300 неоформлених працівників. Це є найбільший показник впродовж 2020-2021 року. І це дуже прикро. За результатами роботи було оформлено 312 працівників. Тут інформація тільки та, якою ми володіємо, куди інформація про офіційних працевлаштованих подається в управління. Сума легалізованої заробітної плати 2 мільйони 54 тисячі гривень. Залучена до міського бюджету 1,2 мільйони гривень. 12 підприємців так і не усунули порушення трудового законодавства. За останні 3 роки, підсумовує начальниця управління праці Наталія Дмитраш, власники бізнесів надто розслабились. Вони беруть працівників і не оформляють. І практично буває так, що за рейд, обстеживши 20 суб'єктів, виявляємо 8-6. Неофіційне працевлаштування, нагадує посадовиця, шкодить не лише бізнесу, а й працівникам. Це є відсутність страхового стажу. Люди не задумуються, особливо молодь, і про те, що вони втрачають страховий стаж. Також немає компенсації в разі хвороби. Управління праці є членами розслідування нещасних випадків. Дуже часто, коли трапляється нещасний випадок, особливо це стосується приватників, працівники не оформлені. Вони втрачають все. Ризики щодо соціального, вже не говорячи про соціальні гарантії, оплату відпускних, можливість навчання, нормований робочий день, належні умови праці, а також неможливість себе захистити, адже в суді потрібно доводити і доказувати, що ти там працював і потрібно мати свідки. Попри те, що в Україні воєнний стан, каже начальниця управління праці, відповідальність за порушення трудового законодавства не скасовано. Так, вони на даний час зараз не здійснюються, оскільки ще в Держпраці не погоджений акт перевірок, і вони якби призупинили і не здійснюють такого тиску на бізнес. Але вони все фіксують, навіть наші оці 12, що ми передали, вони беруть це в роботу і своїми методами здійснюють іншим чином перевірки і проводять інформаційну з ними роботу. На сьогодні штраф за одного неоформленого працівника – 67 тисяч гривень. У разі повторного порушення – 30 мінімальних заробітних плат, тобто 201 тисяча гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ». Історія України зараз є чи не найважливішою дисципліною в навчальних закладах. Науковці ж наголошують, важливо знати не тільки загальну історію нашої держави, а й вивчати минуле рідного краю. Такий навчальний предмет запровадили на Коломийщині. Більше у наступному відео. Історія рідного краю. Таку назву має навчальна дисципліна, яку запровадили в одному з коломийських коледжів. В освітньому закладі знання історії рідного краю є особливо важливими. У нас є типовий підручник коломиєзнавство, підготовлений автором, професором, доктором наук Іваном Маналатієм. Він є базовим підручником для вивчення цього курсу. Ми готові надавати методичну допомогу. Минулого року на базі Коломийського педагогічного коледжу була проведена регіональна конференція науковці освітньої галузі, де всі викладачі, науковці схвалили нашу ідею. І ми рекомендуємо ввести цей предмет в усіх освітніх установах нашого краю. Викладають історію рідного краю за матеріалами відомих коломиєзнавців.
А особливий акцент, пояснює Роман Зварич, роблять на ролі Коломийщини в контексті історії України. Історія рідного краю є надзвичайно важливим для студентів і майбутніх педагогів, оскільки сприяє формуванню національної ідентичності, патріотизму і громадянської позиції. Програма навчальної дисципліни охоплює період від початку ХХ століття до сьогодення. Надзвичайно важливо для нас має значення участь коломиян у сучасних революціях сучасної України та російсько-українській війні з 2014 року. Ми опираємося на праці професорів Івана Манолатія, Володимира Грабовецького, коломиєзнавців Василя Нагірного, Валерія Ковтана, Степана Андрієшина, Михайла Андрусяка. Студенти ж зізнаються, вивчали здебільшого історію України, а ось про рідний край знали не так багато. Тому нову дисципліну вважають корисною. Мої знання відносно поглибились, адже раніше я вивчала історію України в цілому. Я вивчала лише поверхнево історію окремих регіонів, але не надто широко знала історію саме свого рідного краю. Мені здається, що кожен студент повинен знати, та й не лише студент, кожна людина повинна знати історію саме свого рідного краю, вона повинна знати те, ким я є. Ми повинні ідентифікувати себе як українців, як окрему націю. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ. Закоханий у Карпати. В музеї мистецтв Прикарпаття презентували виставку івано-франківського художника, реаліста Федора Майка. Представлений доробок 84-річного митця бачила наша Мар'яна Джерч. Закоханий у Карпати. Так про себе говорить 84-річний художник Федір Майко. Виставку саме його творчого доробку презентували у музеї мистецтв Прикарпаття. У своїх пейзажах митець-реаліст відтворює красу української природи, зокрема Карпатські гори. Втім, зізнається, побачив їх лише у 27 років. А скрізь до того я в Чернівцях був, у Харкові, в армії, в Сибіру. Служив, всі мене гуцулом називали, а я гоїр не бачив. А приїхав на роботу і поїхав в Карпати і так закохався. Я, правда, дофантазовую, оце не дуже на Карпати подібне, правда, ну, ще як вище, але я хотів возвищити її, щоб зробити ще вище, краще. Оце, то все конкретні місця. Я не дуже багато дофантазовував. Я так старався зробити, як природа диктує. Окрім пейзажів, у доробку митця й чимало портретів. У них художник фіксує рідних людей, знайомих та друзів. Крім того, створив низку портретів визначних діячів нашої історії. Каже, був першим, хто презентував такі роботи на Прикарпатті. Перша виставка, то я показав Петлюру, Коновальця, Бандеру, аби показати, що це буде, бо я дійсно і сам не бачив, я не бачив ні цього. І так мене виховали з піонера, що то бандити якісь, вбивці. Ну, а то нормальні, гарні люди, такі симпатичні, що можуть. І краще. Загалом на виставці представлено майже півсотні робіт автора. Всі вони тепер належать архіву музею мистецтв Прикарпаття. Федір Майко, дуже цікавий по собі художник. Він закінчив Харківське художнє училище і ту харківську школу він приніс, розвивав тут у нашому краю весь свій творчий шлях. Через що в нього дуже все і як пейзажі, так і портрети. Картина побутова, все в нього однаково йдуть, однаково потужно. І дуже плідно він відпрацював цей час. Через що така вийшла і потужна виставка в нього на сьогодні. Щоб побачити твори прикарпатського митця, тут зібрались чимало охочих. Серед них і голова мистецької формації Станіславський пес Анатолій Пастушенко. Я людина така, люблю різне мистецтво, абсолютно різне. Головне, що воно було якісне і правдиве, і викликало позитивну емоцію. Мені найбільше з його картин подобаються пейзажі, бо це класичні такі пейзажі, які можуть бути окрасою любого помешкання, любого офісу, любого музею.
І тому мені дуже приємно дивитися ці картини, бачити ці пейзажі, які викликають дуже хороші позитивні емоції і створюють хороший настрій. Тому я на цій виставці і раджу всім її подивитися. Експонуватиметься виставка живопису музею мистецтв Прикарпаття ще 3 тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї». Такою була інформаційна палітра подій на Прикарпатті. А про те, що відбувається у світі, розповімо після короткої перерви. Залишайтеся з «Раї».